Прогноз погоди на п'ятницю, 18 листопада. Схід сонця – 6 година 58 хвилин. Захід – 16 година 15 хвилин. Місяць у раку – 20-та місячна доба. За народним календарем 18 листопада відзначається День пам'яті святих – Галактиона і Єпістимії. У минулі часи цього дня дівчата молилися про наречених і просили у Всевишнього хорошого чоловіка. Погоду визначали так. Якщо стелиться туман, буде тепло, а якщо іній на деревах, потрібно готуватися до морозу. З цього часу починають міняти шубки зайці-біляки, білки, ласки. А ось якою буде погода 18 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 18 листопада 2016 року у Миколаєві та області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів. Вітер південно-східний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 772 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 71%. В Миколаєві нічна температура – плюс 2 градуса, а в день – плюс 9 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 1-2, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-10 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.